Не марнує часу у Дніпрі. Помітили 8-річного хлопчика, який продає свої іграшки. Це, до речі, вам про відкриття власної справи. У руках хлопчик тримає листок із написом «На допомогу ЗСУ». Пройти повз юного благодійника просто неможливо. Тому що, от подивіться, який він молодець, як він не пожалів дійсно свої власні іграшки, улюблені, напевно, але для того, щоб продати і допомогти нашим Збройним силам.